Канал ЮА Тернопіль, програма «Файний ранок», Ірина Прокопишин та Михайло Павленте. І повертаємося у студію, аби повідомити вам про важливе, говорити про на важливі теми. Друзі, як ми вже анонсували, ранок сьогодні в нас не тільки спортивний, а й медичний. Все того, що клітинні методи лікування опорно-рухового апарату набирають популярності на Тернопільщині. Детальніше про це ми поговоримо з людиною, яка точно про це знає абсолютно все. До нас сьогодні завітав ортопед-травматолог Вадим Кравчук. Доброго ранку, Вадим. Доброго ранку. Розкажіть нам і нашим телеглядачам, що ж таке все ж таки клітинні методи лікування, тому що звучить це все дуже серйозно і навіть місцями трішки страшно. Так, ну хочу сказати, що клітинні методи лікування – це не майбутнє, це вже сьогодення. Хотів би пригадати, що останній з'їзд наших ортопедів-травматологів, який відбувся в Івано-Франківську цієї осені, це було 2 дні цього з'їзду, і половину цих доповідів, це було доповіді наших колег з інституту травматології, було закордонних доповідів, присвячено іменно клітинним методам лікування. Тобто це новий напрямок, це хороший напрямок у лікуванні захворювань остеоартрозу. Я хотів би розказати, як це, ну, як це все починалося. Щоб зрозуміти, що таке стовбурові клітини, треба було почати знати корінь. Почати з простішого. З простішого – це років 5-6 тому. Так само був один з з'їздів ортопедів-травматологів, це був в місті Києві. Виступали наші колеги з інституту травматології. І такий метод зараз він доволі поширений – це є PRP-терапія. Це плазма, збагачена тромбоцитами. Цей метод був цікавий. Це метод нас заінтересував. Ми тоді були присутні разом з нашим завідувачем П'ятничкою Олегом Зіновичем. І ми підійшли до республіканського травматолога. Нас цей метод зацікавив. Ми попросилися просто приїхати, подивитися. Коли ми приїхали, подивилися, нас стало ще більше, стало цікаво. І ми почали вивчати цей метод. Ми почали його впроваджувати. І зараз мене дуже тішить, коли відкриваєш чи любу береш газету, чи береш любе інтернет-видання, десь там навіть хлопці в районах вже це роблять. Колись, може років 5, нам самим може було трошечки страшнувато. Але він набув популярності і він набуває популярності. І зрештою про цей метод ви розповідали в нашій рубриці «Поради експерта». Так, це метод доволі доступний для кожного нашого пацієнта. Готується. Мається на увазі фінансово доступний? І фінансово, і він не має вікових обмежень. Тобто він абсолютно приміняє до всіх. Так, коли це особливо молоді люди, які мають, тому що хочу сказати, що остеоартроз, чомусь помолодшим. Розумієте, може це в багато впливу. Доволі частенько ми зараз чуємо це, що майже чи не кожна хвороба помолодшила. От іменно, коли це остеоартроз, це було захворювання людей старшого віку. Зараз багато молодих людей, може це пов'язано з екологією, з харчуванням, особливо після травм, розумієте, тобто травматичний. Так, що це має вплив. Це є фактори, які впливають. Особливо, коли молоді люди перед нами, їм треба чимось допомогти, і бувають дійсно випадки і запущення, тобто, що консервативне лікування, там таблетка, укол, мазь, фізіотерапія, вона не допомагає, а пацієнт молодий, і тоді йому треба зробити якусь ін'єкцію, і все-таки так, більше, то що все-таки треба, ми беремо плазму з багатшим тромбоцитом, тому що це є своє, власне, це не є чужерідне, це не є чуже, це є власний біоматеріал. Процедура, я хотів сказати, що це є безболісна процедура, можна сказати, тому що це відбувається забір крові на спеціальному обладнанні, вона готується, обробляється. Це не просто плазма колиться. Це іменно плазма, в якій є сама більша кількість тромбоцитів. Концентрація. Так, спочатку була проста плазма, тобто кількість тромбоцитів. Потім це є концентрат оцих тромбоцитів. Тому що чому тромбоцити? Тому що в тромбоцитах є фактори росту. Іменно, що вони сприяють відновленню, вони сприяють регенерації отого хреща, який в нас є, чи там певний внаслідок захворювання зношений, чи є травмований. Тому що коли вводиш суглоб, вони запускають механізм регенерації. Який процес регенерації, який по часу цей процес регенерації? Робиться в ін'єкції, так, робиться від 3 до 5 ін'єкцій. Ну, більшість, кажу, це 3-4 ін'єкції, в залежності від запущення випадку. Так, не буває таке, що іменно стільки-то, стільки-то. Дивимося індивідуально, підходимо до пацієнта індивідуально. Тому що бувають різні
захворювання, бувають різні пацієнти, для яких потрібна увага, яким потрібно допомогти. Тобто процедура є, так як її повторюється, ми починали колись 5-6 років тому з простої плазми з тромбоцитами. Так. Зараз ми, ну, прийшло, звичайно, міняти обладнання, тому що тут велика роль грає від обладнання. Це на простому обладнанні, яке там є в кожній лабораторії, цього не зробиш, тому що ми можемо тільки відсепарувати плазму від... Це такі примітивні. Так, тобто це проста плазма. Якщо нам, ми хочемо добиватися іменно концентрату тромбоцитів, має бути відповідне обладнання. Так, звичайно, велику роль. Метод себе гарно зарекомендував, метод показав себе. На практиці так, доведено, що так, він кажемо, дієвий. Так, це був перший такий, можна сказати, дзвіночок, з якого ми починали. Звичайно, завжди хочеться йти вперед. В ногу з часом? Так, тому що методики міняються, підходи у лікування так само міняються. Так само 2-3 роки, коли приїжджали наші колеги до нас вже в Тернопіль, ми їх запросили, ми познайомилися теж. Вони. Вже ви були ніби як ретрансляторами, нам, ми, про досягнення. Так, так, ми показали, що ми робимо. І тоді ми почули такий метод, як лікування стовбуровими клітинами. Звичайно, це потребувало так само свого часу, поїздок в Київ, поїздок в інститут травматології, для того, щоб цим методом оволодіти. З ним не оволодієш за один день, за два дні. Це десь приблизно до півроку ми мусили їздити, ми так само дивилися, працювали з їхніми, вивчали так. Вивчали з їхніми, дивилися на їхніх пацієнтів, дивилися на результати, які є після цих процедур. Стовбурові клітини, що таке стовбурові клітини? Ну, назву це просто, це є життя. Тому що наша шкіра, наші всі органи, наші м'язи, їхні клітини починають, вони беруть початок. Так, це є стовбурової клітини. Я говорю, основа, зернинка, називаємо так. Так, ми говоримо про стовбурові клітини, це жирової клітковини і спонтату кісткового мозку. Тобто, де ми їх, звідки ми їх отримуємо? Давайте поговоримо. Ну, не на 3D принтері. Ні, звичайно. Тобто, це є так само, як була плазма з багажними тромбоцитами, концентрат тромбоцитів, це власний біоматеріал. Звичайно, це вже відповідальна маніпуляція. Це непроста маніпуляція. В цій маніпуляції задіяні не тільки один я. У нас є ціла команда, тут і працює, і пластич. Складніший. Тобто складніший вже підхід, і при тому вимоги набагато інакші. Все це робиться, я хотів би сказати, під місцевою анестезією. Тобто є такі пацієнти, які через або стан свого здоров'я, або стан свого фінансів не можуть дозволити собі дорогу операцію по заміні суглобу. Хоч це їм, ми не кажемо, що ми вам виростемо. Це направду дороговартісна. Це дороговартісна операція. У мене є такі пацієнти, кажуть, що якщо навіть я продам все, то я навіть на половину цієї операції не буду мати коштів. Цим пацієнтам треба допомогти. Не можна казати пацієнтові, що бери паличку, збирай гроші на ендопротез, пий знеболюючи. Ми новий суглоб не виростемо. Ну, але як і життя покращиться? В якому плані? Зніметься біль, запалення, трішечки покращиться амплітуда рухів. Це вже багато чого для цього пацієнта. І головне, що зменшиться вживання знеболюючих протизапальних препаратів. Процедура, хотів сказати, що задіяна ціла команда. Так само працюють нас, якщо ми маємо два джерела, звідки ми беремо. Це власна жирова клітковина і беремо з пункції кісток тазу. Не потребує наркозу. Це робиться все, наприклад, якщо це робиться жирова клітковина, жирової клітковини, відбувається забір цієї жирової клітковини, у нас є пластична, на цю маніпуляцію у нас запрошується пластичний хірург. Тому що є багато таких маніпуляцій, які потребують ще лишніх рук. Вони ніколи не бувають, не буває їх мало. Наш пластичний хірург забирає цю жирову клітковину. Я на спеціальному обладнанні цю жирову клітковину опрацьовую, забираю оцю найбільшу стромальну фракцію жиру, де найбільше цих стовбурових клітин, ну, і під, це все робиться в умовах операційної, і під узденну вігацію, тому що всі маніпуляції я роблю під узденну вігацію. Тобто, щоб бачити, що ти дійсності, переконатися, що ти є іменно в суглобі. І під узденну вігацію цей біоматеріал, оці стовбурові клітини, вводиться в суглоб. Це одна методика. І друга методика – це є пункція з кісток тазу. Так само забирається пунктат кісткового мозку. Так само це обробляється, тут вже трошки інакше, тут для обладнання, обробляється на обладнанні. І це підколюється. Тобто суглоб, який в нас є, має проблеми.
Це все робиться в один день. Тобто не потрібно госпіталь... Що перший метод, що другий метод? Що перший, що другий, це все робиться в один день. А скільки за часом приблизно триває? Ну, в залежності, тобто це від години до трьох. Тобто це все робиться, у нас так називається центр хірургії одного дня, який знаходиться на базі другої міської лікарні. То ми через те так назвали, що пацієнт прийшов зранку і після обіду він спокійно собі пішов. Самостійно. Самостійно, так, звичайно. Тому що і не треба госпіталізовувати, не потрібно, тому що не втрачає пацієнт часу. Це робиться все швиденько, оперативно. І головне, ми бачимо результат. Після такої операції курс реабілітації чи... Звичайно, так. Звичайно, є тут, звичайно, призначається курс реабілітації. Незвичайно, що після операції однієї здоровим одразу не станеш, потрібно і слідкувати за подальшим станом. Так, ми розказуємо, як себе пацієнту і себе поводити. Що потрібно для цього вживати, що, як себе... Берегти в першу чергу, розумієте, як той суглоб розвантажити. Тому що не буде чуда, що ти вколов і суглоб став як молодого. Цього не буде. Що би ми не вкололи, ми не доб'ємося до первозданного стану. Так, нового, розумієте. Тобто ми запустимо, що роблять стовбурові клітини, коли вони попадають іменно в суглоб. Вони знаходять ту проблематичну місце, середовище, яке має, яке потребує. Наприклад, це є одне з дефект хреща. Називаємо це остеоартроз, останній ступінь, де є дефект хреща. Тому що хрящ знушився. Він настільки тоненький, на УЗД він до 3 мм має. Розумієте? Це дуже така тонка і хрупка річ. Стовбурові клітини, вони знаходять це проблематичне місце, вони запускають механізм відновлення, механізм регенерації. Тобто вони дають старт, вони, як хочу так сказати, вони омолоджують той суглоб, розумієте? І, звичайно, ми пацієнтів цих моніторимо. Ми дивимося на їхню динаміку. Наприклад, наші, коли ми починали, це 2-3 роки тому, ми починали займатися цими стовбуровими клітинами. Тобто ми цих пацієнтів бачимо. Навіть недавно прийшла пацієнтка, якій ми робили стовбурові клітини, вона прийшла без запису, просто вона прийшла отримати рекомендацію. Я питаю цю пацієнтку, яка заїхала до нас на інвалідному візочку, хоч вона фінансово була готова на дорогу операцію, але її стан здоров'я не дозволяв. Тобто вона просилася, хлопці, тобто, рятуйте, я фінансово, я готова, мені не хочуть робити, тому що дійсно в неї було багато супутньої патології. Я цю пацієнтка прийшла просто з рекомендацією, чи мені варто піти на якусь роботу. Тобто спочатку був інвалідний візочок, потім були ходунки, підлокітники, і вона зайшла в кабінет своїми ногами. Я вважаю, що це є прекрасне. Так, це є досягнення, це є чим гордитися, і це є хороший результат. Вадиме, а наскільки популярний цей метод на термопечку? І за 2-3 роки яка кількість? Чи є динаміка? Дивіться, десь місяць-півтора, один з наших каналів показав, як нашого відомого спортсмена ця методика поставила на ноги. Тобто ми всі бачили, хочу просто рекламувати. Це наочний приклад. Це, тобто так, що молодий чоловік, він зараз активно грає в футбол, і він задоволений. Тому що все-таки рух – це життя. Так, і ви переконалися, що цей метод є дієвим, і що він може бути для багатьох просто рятівним. Особливо в тому випадку, коли у людини немає достатніх фінансів, аби замінити… Або фінансів, або стану здоров'я. Або стану здоров'я. Так, і ще хотів би сказати, ми не зразу всім колемо. Ми не зразу, тобто, ми завжди даємо можливість пацієнту полікуватися консервативно. Ми завжди стараємося підібрати йому схемку лікування. Не помагає, ми не зразу колемо стовбурові клітини. Ми починаємо з простішого, з концентрату тромбоцитів, з тієї самої плазми. Все-таки розумієте, що кров, а що таке, все-таки це більш складніша маніпуляція. Ми завжди починаємо з простіше, тому що я говорю, якщо ми зробили цього року таку методику, через 2-3 роки, що робити далі з пацієнтом? Тобто ми завжди починаємо з меншого, йдемо щабельками, поступово. Тому що і ці методики, вони, я хочу сказати, вони підходять, вікового обмеження нема. Це є, що молоді пацієнти, що люди є старшого віку. Звичайно, так, деякі є протипокази, там, і цукровий діабет, і онкологія, це свої теж мінуси має. Тобто тут так само треба обережно з тими пацієнтами працювати, тому що тут я не кажу, що це підходить всім. Так. Але воно діє, і воно діє прекрасно. Тому менше пацієнт буде завжди під наглядом фахівців, які зможуть чітко визначити, потрібно це чи не потрібно, підходить це чи не підходить. Так, звичайно. Наприклад, Київ це практикує, це йде на ура. Круто. Тобто це діє, ми бачимо результат. Вадиме, дякуємо. Спасибі вам величезне, що ви сьогодні до нас завітали.